Ви дивитесь новини на телеканалі «Сплюс». Вітаю! Сьогодні випуску «Пам'ятні заходи з нагоди визволення України та небезпечна знахідка у Святогірську». Про це не тільки в матеріалах моїх колег. Розпочинаємо із сумної статистики. Коронавірусна хвороба забрала ще 4 життя у Донецькій області. За минулу добу, 27 жовтня, лабораторії надали інформацію про 205 нових хворих на коронавірусну хворобу на Донеччині. 84 – у Маріупольській ОТГ, 27 – у Краматорській, 18 – у Слов'янській ОТГ, 14 – у Вугледарській, 9 – у Миколаївській, по 7 у Торецькій і Курахівській ОТГ, по 5 у Лиманській та Добропільській ОТГ, 4 у Нікольській ОТГ, по 3 у Мангушській, Мар'їнській, Великоновесилківській та Комарській ОТГ, по 2 у Білозерській, Дружківській, Покровській, Волноваській та Старомлинівській ОТГ, по 1 у Мирноградській, Кальчицькій та Гродівській ОТГ. Загалом з початку епідемії COVID-19 діагностовано у 9026 осіб, 3820 пацієнтів уже одужали. 28 жовтня – день визволення України від нацистських загарбників. У цей день працівники виконкому, військові, краєзнавці та пошуковці відвідали братські могили та пам'ятники визволителям Другої світової війни. Згадали також сучасних воїнів, які загинули в ході проведення АТО та ООС. У Слов'янську поклали квіти до братських могил та пам'ятників. 28 жовтня – 76-та річниця визволення України від нацистських загарбників. Першим пунктом покладання став монумент слави в парку культури Шовковичний. Цей пам'ятник радянським воїнам-визволителям – один із тих, що відремонтований в рамках міської програми збереження пам'ятників та пам'ятних знаків Другої світової війни. Нашому місту є чим гордитися. Наші герої освобождали не тільки Україну, і Європу, дійшли до Берліна. І, звісно ж, в ці дні ми чтимо пам'ять о всіх тих, хто був на передовій, о всіх тих, хто ховав победу в тилу, в партизанських отрядах. І, звісно ж, возлагаємо цвіти к нашим монументам. В ці дні хочеться сказати спасибо всім тим, хто пам'ятає і чтить наших героїв, і хто займається поисковою роботою, тому що говорять, що війна не закінчиться, поки не похоронен останній солдат. Все те, що ми сьогодні робимо, це теж достойне уваження. Я имею в виду сохранение пам'ятників, то, в якому виде вони знаходяться сьогодні в місті Слов'янське. У цей день слов'янці вшанували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України та мирне населення, яке постраждало в ті страшні часи. У ході воєнних дій на території України загинуло багато радянських воїнів. Завдяки наполегливій праці пошуковців їх останки до сих пір знаходять на території Слов'янська та району. Поискові отряди працюють по всій території України, підіймає безім'янних солдат. І скільки ще нам предстоит поднять этих воинов и вернуть им имена. И память уважения этих воинов, которые отдали жизнь за нас, остается вечно. У Слов'янську активно працюють над книгою пам'яті. Списки воїнів постійно оновлюються, додаються нові імена та прізвища, які увіковічують на пам'ятних дошках братських могил. Самые жесточенные бои на территории Донбасса именно были в нашем районе. Это я всегда говорю, что 9 армий полягли здесь. И огромное количество людей. Украину за Украину погибло около 7 миллионов наших украинцев. И сейчас мы занимаемся той работой, увековечиваем людей, погибших на нашей территории Донбасса. 28 жовтня згадували не лише радянських воїнів, а й сучасних, тих, хто загинув в ході проведення АТО та ООС. На Сєвєрному кладовищі поховані Роман Напрягло та Андрій Ременюк. Воїнів радянських і сучасних вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти на знак пам'яті. Відзначили 76-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників і у Святогірську. Біля меморіалу Слави на горі Артема відбувся мітинг та покладання квітів. Більше подробиць знають наші кореспонденти. Меморіальні заходи, присвячені 76-й річниці вигнання нацистських загарбників з території України, пройшли у Святогірську та Слов'янську. Разом з ветеранами відзначили цю дату і народні депутати Юрій Солот, і Наталія Королевська та команда опозиційної платформи «За життя». Вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, загиблих в боях за визволення України. Сьогодні вся наша команда по всій країні чтить пам'ять погибших, віддають їм дань уваження, їх великому подвигу. К счастью, еще остались единицы живых ветеранов, тех участников боевых действий. И, конечно, мы их также поздравляем с этим большим и великим для нас днем. Пришли возложить цветы у памятника погибшим воинам, которые защищали нашу Родину, которые боролись за нашу землю, за нашу украинскую землю. И сегодня очень прискорбно смотреть
над тем, как распродается наша земля, как она идет сегодня с молотка. Мы должны остановить этот процесс. Наша земля, украинская земля, должна быть у наших детей и у наших внуков. Присутні поклали квіти до вічного вогню біля монументів слави та подякували ветеранам війни та праці, дітям війни, які відновлювали країну у післявоєнні роки. І сьогодні ми дуже хотіли б, щоб ця перемога була продовжена, щоб ми відновили наше підприємство, нашу економіку, щоб, як говорить, вже неоднократно, щоб наші люди не уїжджали на Запад в пошуках роботи, щоб світле майбутнє наступило. Для нас це останній шанс, ібо якщо не партія «За життя», то більше, по великому рахунку, поки ні на кого відложити наші надіжди. За даними Інституту національної пам'яті, під час бойових дій та в полоні загинули близько 3 мільйонів українських військових та більше 5 мільйонів мирних громадян. І обов'язок кожного – пам'ятати їх подвиг і забезпечити соціальну підтримку ветеранам зараз, зазначили політики. Щоб вони почували заботу о собі в це складне час, коли виплачуються мінімальні пенсії, на яких прожити невозможно. Дух нашого покоління об'єднує всі зусилля і можливості зробити все, щоб як можна швидше повернути мирне небо над нашою українською землею, захистити людей, побідити в боротьбі з бідністю, з непрофесіоналізмом, з неадекватністю. І нам сьогодні нужна одна на всіх перемога. Нині жителі Донбасу продовжують страждати від війни. І головне завдання політиків – об'єднатися і зробити все, щоб Україна повернулася до миру та відновлення економіки, створення робочих місць та гідних заробітних плат і пенсій, підкреслила Наталія Королевська. Слов'янськ сумує. 27 жовтня перестало битися серце Галини Васильівни Батури. Галина Васильівна – відомий в місті працівник торгівлі. Після закінчення Донецького інституту торгівлі довгі роки працювала в міському управлінні торгівлі нашого міста. За багаторічну працю Галина Батура неодноразово нагороджувалася відзнаками та грамотами на рівні міста, області та країни. Тривалий час Галина Васильівна працювала заступником начальника міського управління торгівлі з кадрів. Колеги кажуть про неї талановитий керівник, яка змогла згуртувати великий колектив. Згадують про неї з повагою та теплотою. Пам'ять про Галину Васильівну залишиться в серцях тих, хто її знав та любив. Галину Васильівну Батуру поховають завтра, 29 жовтня, у Слов'янську. У Слов'янську трапилося ДТП зі смертельними наслідками. На вулиці Банківській загинула людина. Водій мопеду, не впоравшись з керуванням, врізався в припаркований автомобіль. Мопед відкинуло на зустріч у смуги. На нього наїхав вантажний автомобіль МАЗ. Мопедист отримав смертельні травми. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Поліція Донеччини закликає всіх учасників дорожнього руху бути обережними та відповідальними, особливо в умовах поганої погоди. У Святогірську знешкодили вибухонебезпечний предмет. Його знайшли робітники під час будівельних робіт. Піротехніки відповідного загону Головного управління ДСНС України з'ясували, що це німецька авіаційна бомба часів Другої світової війни. Як проводилась операція зі знешкодження боєприпасу, розкажемо у сюжеті. 22 жовтня до Головного управління ДСНС надійшла інформація про те, що під час виконання будівельних робіт у місті Святогірськ будівельниками було виявлено невідомий предмет, зовні схожий на вибухонебезпечний. До місця знахідки було негайно направлено піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України. У ході проведення робіт з розмінування відділенням піротехнічних робіт було виявлено авіаційну бомбу Другої світової війни, яку було знешкоджено, транспортовано та знищено у місці знищення ВНП. На термін проведення робіт працівниками Національної поліції було здійснено тимчасову евакуацію 30 чоловік на безпечну відстань із будівель та споруд в радіусі 300 метрів від місця виявлення. Від головного управління залучилось 11 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. 23 жовтня о 14.55 піротехніками було вилучено та вивезено на полігон авіаційну бомбу часів Другої світової війни для знищення встановленим способом. Команда приготує. Огонь! Такими були новини сьогодні. Побачимось завтра. У цей же час бережіть себе та будьте здорові!